Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – культура в районі і дві сторони медалі, які вам продемонструють наші сьогоднішні гості. Завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Друзья мои, здравствуйте. Позвольте поздравить вас с наступающим старым Новым годом. Он уже подкрадывается на мягких лапках. Практически он уже вступает в свои права, то есть 2016 год уходит. И тема нашей сегодняшней беседы основная – это две стороны медали культуры. Культуры в районе. Оказывается, дорогие телезрители, и у культуры есть две стороны медали. Это форма и содержание, о которых мы сейчас и поговорим. Катя, итак, будь добра. Испокон веков, Анет, остановился глобальный вопрос, который мы не можем решить до сегодняшнего дня. Что было раньше, курица или яйцо, яйцо или курица? И точно таким же глобальным вопросом задаются сегодня работники культуры. Это такой вопрос, как что изначально должно быть в мероприятиях, допустим, форма мероприятия или содержание мероприятий. И в контексте культуры района мы сталкиваемся с этим вопросом очень остро, потому что культура района основана на аматорском искусстве, а мы знаем, что содержание должно быть более профессиональным. Но работая в районе, ты приходишь к выставке, что иногда надо жертвовать содержанием в пользу формы. Или наоборот, да? А иногда надо жертвовать формой в пользу содержания. Ну вот это как, Катя, например, когда приходит момент, когда вы понимаете, что нужно пожертвовать содержанием ради формы, и наоборот? Читала такое интересное высказывание, что жертвуя содержанием, мы рискуем спрятать свой непрофессионализм под личиной красивой формы. То есть, когда по факту ничего нет, а надо сделать картинку. И вот, собственно, в этот момент мы жертвуем содержанием, но показываем форму. Это может быть отчет для галочки. Не настоящий какой-то творческий, да, отчет, в котором на самом деле надо показать. Не то, что надо показать, это интересно показать содержание. Это, собственно, то, что заводит зрителя. А когда вот какие-то обстоятельства складываются, в конце концов, когда вокалист заболевает, и он не может показать на 100% свою работу в силу обстоятельств, не зависящих от него, и приходится придумывать форму, в которой он хорошо смотрится. Ну вот вы знаете, друзья мои, не лести ради, но я хочу сказать, что вот именно ваш район, он как-то до сего дня сохранял вот этот счастливый баланс, чтобы не жертвовать ни формой, ни содержанием, потому что на протяжении наших эфиров, в которых вы принимали участие и привозили артистов, я думаю, что телезрители помнят эти замечательные выступления артистов из районов, то, конечно же, видно, что и форма, и содержание, они соблюдены, сбалансированы. И ну, давайте тогда, коль мы уже коснулись 2016 года, Сергей Николаевич, может быть, тогда, чтобы, так как он уже совсем уходит, совсем-совсем уходит, и навсегда уходит 2016 год, может быть, стоит два слова сказать о том, каким он был для вас, кроме того, что он был очень плодотворным? Хочу зазначити, що сьогоднішня наша тема надзвичайно актуальна. Ми всі розуміємо, що організація культурно-дозвілевої діяльності, тобто того продукту, який ми бачимо безпосередньо на сценічному майданчику, це є певна наука. Наука, якій навчаються у вищих навчальних закладах і якою потрібно оволодівати. Ви зазначили щодо відносно балансу у Вітовському районі. Він досягається за двох факторів. Перше – це освіта Катерини Олександрівни, консерваторії, і мої і практичні знання рекламні Сергія Миколаєвича. Да, різноманітні досягнення, які я використовую. І тому Катерина Олександрівна безпосередньо працює над змістом будь-якого культурно-масового заходу. А я докладаю різноманітні зусилля щодо його рекламування, розповсюдження над цією неймовірною обгорткою цукерки, яку створює Катерина Олександрівна. І у 2016 році було, на нашу думку, ряд різноманітних заходів, які
були надзвичайно результативні. Серед цих заходів можна відзначити і до 25-ї річниці незалежності загальна всеобласна акція «Є хліб, є життя», яка також була у Вітовському районі, де згуртувався весь район з усіма своїми сферами діяльності, і ми продемонстрували досягнення у всіх сферах соціально-гуманітарного напряму Вітовського району за 25 років незалежності. Хочу також відзначити, що створення будь-якого культурного продукту, який ми розповсюджуємо задля широкого загалу глядачів у сільській місцевості, можливий за двох факторів. Перше – це те явище, яке ми показуємо на сценічному майданчику, а друге – це ті умови, в яких створюється цей продукт і в яких глядачі його переглядають. Тобто створити ідеологічно виважений, державницько правильний, сценічний, концертний, тематичний продукт – це одне. А друге – це необхідно разом із місцевою владою створити умову для того, щоб підготувати цей продукт як результат. Тобто створити умови щодо зміцнення матеріально-технічної бази, щодо відновлення ремонтних робіт, щодо збільшення штатних одиниць, яке призводить до збільшення і урізноманітнення кількості аматорських художніх колективів. І хочу сказати, що у 2016 році за плідної співпраці із Вітовською райдержадміністрацією, Вітовською районною радою, депутатським корпусом, в сфері культури є чим пишатися. Голова Вітовської районної адміністрації Олександр Миколайович Демчук започаткував надзвичайно актуальну традицію – кожного року звітувати про проведену роботу. І такий звіт відбувся і у 2016 році. Певні структурні підрозділи райдержадміністрації відповідно до графіку відвідували кожну сільську селищну раду, і кожен із керівників структурних підрозділів звітував про свою діяльність в рамках цілого 2016 року. І в сфері культури також було відносно чого прозвітувати. В рамках співпраці адміністрації районної ради і сільських селищних голів разом з сектором культури ми маємо, як приклад, декілька показників. Щодо Воскресенського будинку культури. У Воскресенському будинку культури було виділено кошти на перекриття даху у кількості 810 тисяч гривень разом із фінансуванням селищної ради – 42 тисячі гривень. Щодо Воскресенського будинку культури, то свої депутатські кошти як голова обласної ради і депутат обласної ради Вікторія Віктора Москаленко на придбання музичного обладнання у Воскресенський будинок культури було направлено 49 тисяч гривень. Скажімо, такий будинок культури, як Пересадівський, то було зроблено капітальний ремонт електроопалення та вузлів обліку Пересадівського будинку культури на суму 71 тисяча гривень. Також за рахунок депутатських коштів у рамках співпраці сільського голови сектору культури, директора будинку культури чи сільського клубу з депутатським корпусом на Пересадівський будинок культури на відновлення тротуарної плитки біля ганку будинку культури було витрачено біля 5 тисяч гривень. Щодо інших закладів культури клубного типу, це будинки культури, сільські клуби і дитячі музичні школи, така тенденція спостерігається протягом усього 2016 року. Тобто Катерина Олександрівна стоїть на основі створення культурно-масових заходів для широкого загалу з метою популяризації культурно-дозвілевої діяльності, конкурсно-фестивальної активності колективів, окремих виконавців Вітовського району, а я більше зосереджую свою діяльність як керівник сектору культури на зміцнення матеріально-технічної бази, виготовлення проєкту кошторисної документації, вирішення різноманітних питань щодо фінансування на сесіях районної ради, на зміцненні матеріально-технічної бази, поповнення музичного фонду, поповнення комп'ютерного парку у закладах культури. І саме у цьому балансі ми маємо те, що ви сказали, стабільний розвиток сфери культури одного з найбільших районів Миколаївської області, ім'я якому Вітовський. У меня есть потрясающее подтверждение нашему тандему. В далеком 1909 году Саша Чёрный написал не менее потрясающее стихотворение. Я постараюсь вам его озвучить. «Одни кричат, что форма, ерунда, когда в хрусталь наполнить навозной жижей, не станет ли хрусталь намного ниже? Другие отвечают, дураки, и лучшее вино
в ночном сосуде не станут пить воспитанные люди. Им спора не решить, а жаль, ведь можно наливать вино в хрусталь. Это стихотворение явно нам показывает, что форма и содержание должны обязательно быть в соотношении, в гармонии, потому что не может существовать форма без содержания, и, соответственно, содержание не может без формы существовать, так как содержание – это само по себе то, что есть уже в чем-то, то есть в форме. Хочу також додати, що щомісяця ми намагаємося проводити різноманітні розширені наради із керівниками закладів культури і клубного типу, і директорами початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів шкіл естетичного виховання. І на цих нарадах ми намагаємося залучати різноманітних фахівців в різних сферах створення культурно-дозвілеєвої діяльності щодо власного саморозвитку, щодо самореклами, для того, щоб продукт, який створює заклад культури, мав комплексний характер. І хоч Ральф Емерсон і казав, що культура і внешній лоск – це совершенно різні речі, все ж таки своїм керівникам ми доводимо ту думку, що результат і успішність різноманітного заходу, який ви готуєте, починається із першого кроку, який глядач зробив, переступаючи поріг закладу культури. Ну, як говорять, театр починається з вішалки, так? Так. И народ же говорит, что встречают по одежке, а провожают по уму. То есть встречают по форме, провожают по содержанию. Да. И вот вы знаете, друзья мои, вот если обратите ли вы внимание, дорогие телезрители, форма нашей сегодняшней студии новогодняя, потому что грядет старый Новый год, праздник. А вот содержание у нас, может быть, не совсем такое очень праздничная. Почему? Потому что сейчас хотелось бы коснуться еще одного болезненного вопроса. Это децентрализация, да, которая начинается в 2017 году. Не хотелось бы, конечно, говорить сегодня, но, с другой стороны, давайте поговорим. Старый Новый год, может быть, все изменится, и желания наши исполняться так, чтобы всем было хорошо. Сергей Хочу сказать, Николаевич, что питання децентрализации є надзвичайно актуальним безпосередньо для всієї області Миколаївської і, як зокрема, Вітовського району. Є дві сторони медалі цього питання. Деякі із районів Миколаївської області пішли першим способом. Увесь район як територіальна цілісність зберігся в рамках однієї об'єднаної територіальної громади. Є райони, до якого відноситься і Вітовський район, який, відповідно до методології створення об'єднаних територіальних громад, мав бути поділений на 4 частини. Тобто, один із найбільших районів Миколаївської області, Вітовський, зараз поділений на 4 об'єднані територіальні громади. Вже поділені. 3 із них вже сформовані. Одна об'єднана територіальна громада не сформована. Зараз йдуться різноманітні переговори щодо об'єднання і четвертої громади. Станом на сьогодні у Вітовському районі до цих трьох об'єднаних громад відносяться Галицинівська об'єднана територіальна громада, яка із інших двох є найзаможнішою, тому що на її території знаходиться глиноземний завод, який забезпечує усі сфери життєдіяльності цієї громади. До другої громади у Вітовському районі відноситься Шевченківська громада. І третя – це Воскресенська громада. І зараз в Вітовській районній раді, районній адміністрації, сільським селищним головам, сектору культури, Вітовському центру надзвичайно важливим є завдання – безболісно зробити передачу тих закладів культури, які територіально відійшли до певної із громад, із районного підпорядкування, в підпорядкування об'єднаної територіальної громади. Скажімо, Галицинівська об'єднана територіальна громада. Із закладів культури, які підпорядковувалися сектору культури, я не маю на увазі будинки культури, сільські клуби, а скажімо, музичні школи, то у рамках цієї громади на її території розміщуються 2 філіали Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи, яка в цьому році відзначила 35-річний ювілей, з її директором якого ми були у вас на ефірі. І ми зараз проводимо різноманітні ряд заходів щодо того, щоб ці філіали збереглися в рамках фінансування окремої громади. Тобто базова школа знаходиться у районі,
а філіали знаходяться вже у громаді. Тобто потрібно з фінансовим управлінням розрахувати усі фінансові зобов'язання, хто платить субвенцію щодо заробітної плати цим педагогам. Тому що музична школа – це не гурток самодіяльності, це роки титанічної праці. По закінченню музичної школи діти отримують свідоцтво, яке засвідчує їх першу сходинку фаху. Це професійна освіта, це професійна музична освіта. Так. Щодо Воскресенської громади, то в її території залишається Калинівська дитяча музична школа, в рамках якої ми зараз у 2016 році робили безліч різноманітних зусиль щодо реконструкції цієї дитячої музичної школи. Лише на виготовлення проєкту кошторисної документації, тобто папірців, на основі яких буде створюватися школа, нам необхідно витратити було 333 тисячі гривень. Сектор культури за рахунок коштів районної ради, районної адміністрації оплатив частину у сумі 174 тисячі гривень. Тобто різниця 159 тисяч гривень лише на виготовлення проєкту кошторисної документації має покластися на плечі об'єднаної територіальної громади. Ми всі розуміємо, що немає нічого страшнішого, ніж жити в епоху перемін. І необхідно лише період витримати цей час. Я оптимістично налаштований. Але ми постійно зараз живемо в епоху змін. І зміни, як показує життя, відбуваються, на жаль, не на краще. Ну, все залежить від конкретної особистості. І на кожному своєму зібранні щодо дитячих музичних шкіл, що відбувається кожної середи у відділі культури, я з оптимізмом настрою своїх керівників на ті подальші плани і результати їхньої діяльності щодо децентралізації. Необхідно проконсультуватися і те, що ми зараз робимо, і з фінансовим управлінням, і з юридичним відділом, щоб безболісно зробити зміну власника цих дитячих музичних шкіл. Зараз їх власником є сектор культури Вітовської райдержадміністрації, а буде об'єднані територіальні громади. А, наприклад, якщо громада відмовиться утримувати на своєму балансі філіал музичної школи? Це надзвичайно доречне питання, але хочу сказати, що на прикладі Вітовського району, завдяки неймовірній співпраці і неймовірному розумінню того, що жодної людини неможливо лишити поза межами свого робочого місця, і Вітовська адміністрація, і районна рада, і фінансове управління, і юридичний відділ, співпрацюючи з вибраними головами об'єднаних громад, різноманітними способами доводять необхідність збереження вже існуючої мережі і закладів культури, закладів освіти, закладів медичного обслуговування, закладів соціального обслуговування. Тобто усе те, що відбувалося у районі, має бути в рамках громади збережено. І ми, як сектор культури, кожному голові об'єднаної територіальної громади направили цілий перечень різноманітних документів з обґрунтуванням необхідності збереження мережі закладів культури і клубного типу, і дитячих музичних шкіл. Щодо музичних шкіл ми відправили обґрунтування фінансової спроможності цих громад. Скільки необхідно витратити коштів на захищені статті, це заробітна плата, комунальні витрати, скільки на премії, скільки на надбавки. Тобто ми всі ці матеріали направили і всі громади погодились, знайшли можливість підтримати сферу культури і всі наші потреби задовільнити. Добре, але ви казали, що одна громада ще не сформувалась. Так, да, ось ці населені пункти – це 9 сільських селищних там рад. Там є музичні школи. Музичні школи є одна – це Мішкова Погорілівська дитяча музична школа. І є будинки культури і сільські клуби. У них метод співпраці із районною адміністрацією, районною радою та сектором культури залишається таким, як і був раніше до децентралізації. Тому що вони відмовилися об'єднатися? Ну, вони в рамках різноманітних причин, да, поки що не спроможні об'єднатися в спроможну громаду. Тобто є громади спроможні, є неспроможні. Спроможні – це ті, які в рамках всіх податків, які надходять на територію об'єднаної громади, мають змогу покрити витрати відносно своїх доходів.
Поки що ті 9 сільських селищних рад не об'єдналися, тому що ну, ведуться ще різні перемовини, щоб вони мали змогу безпосередньо об'єднатися у 4-ту громаду. Або є такий інший варіант, зараз планується у Верховній Раді вихід закону, який називається ну, у нашому ракурсі «Закон олійної плями». Тобто, якщо є вже сформована територіальна громада, і яка працює, і яка за певний період свого часу продемонструвала свою життєздатність, то до неї автоматично, після завершення реформи децентралізації, яка завершується у березні 2018 року, усі ближлежащі населені пункти автоматично приєднуються до цієї об'єднаної територіальної громади. І знаєте, що дивовижно, що в таких умовах ви ще намагаєтеся будувати плани на майбутнє, яке наступить вже зараз, вже сьогодні. Я хочу у вас зазначити, вже є плани? Що навчаючись у Академії державного управління при президентові України, найголовніше, що нас навчали, це витратити 80% свого часу на побудову планів, які дадуть 100% результативності щодо реалізації задуманих планів. Тобто, необхідно планувати все у будь-якому випадку. Необхідно обраховувати різноманітні шляхи розгортання подій. І ми своїм керівникам, яка на нараді, яка відбувалася в якості підсумкової наради у 2016 році, підіймали питання децентралізації, підіймали різноманітні питання участі їх у обов'язкових заходах, що проводить обласний центр народної творчості та культурно-освітньої діяльності. Щодо музичних шкіл, це участь у заходах, що проводить Миколаївський обласний методичний кабінет навчальних закладів культури і мистецтв, щодо участі у різноманітних конкурсах, фестивалях. Тому що життя продовжується. І я безпосередньо впевнений, на кожній нараді нагадую те, що все вирішує особистість. Ну, не все у 100% відношенні, але дуже багато результативних питань залежить від особистості. Ми знаємо приказку, що підлежащий камінь – вода не тече. І якщо керівник, за яким стоїть певний колектив, за яким стоїть структура, за яким стоїть заклад культури, буде ініціативно проводити свою діяльність, співпрацювати з сільським селищним головою в рамках децентралізації – це старости – піти у органи виконавчої влади об'єднаної територіальної громади, таким чином маючи змогу захистити свої власні інтереси, маючи на увазі заклади культури, музичні школи, будинки культури, сільські клуби. Якщо він співпрацюватиме з головою об'єднаної територіальної громади, з сектором культури, з Вітовською районною адміністрацією, районною радою, то невеликі, але 100% зрушення будуть відбуватися. Завдячуючи голові Вітовської райдержавної адміністрації Олександру Миколаївичу Демчуку, у нас зараз є надзвичайна тенденція, що сільським селищним головам разом із керівниками закладів культури необхідно виготовити лише проєктно-кошторисну документацію. Це кошти. Нема питань. Які необхідно взяти із місцевого бюджету, тобто із бюджету села або селища. Якщо буде виготовлена ця проєктно-кошторисна документація, то вже реалізацію цього проєкту, тобто діставання коштів на оці обрахунки, які знаходяться в паперовому вигляді, буде вже займатися Вітовська райдержадміністрація. У нас безпосередньо є спеціальний відділ економічного розвитку, який збирає усі проєкти кошторисні документації, оформлює, обробляє, доопрацьовує, повертає на доопрацювання і потім направляє у Фонд державного регіональної розвитку, у різноманітні грантові організації для того, щоб вони мали змогу реалізуватися. Тобто, ініціатива є. Тобто ви з оптимізмом дивитесь у майбутнє? А у нас немає іншого виходу. А якщо з песимізмом, тоді що? Це до Катерини Олександрівни. Катерина Олександровна, а ви с пессимизмом смотрите? Я очень признательна за такое выражение. Нет, я не с пессимизмом смотрю, я реалистично смотрю на планы на будущее. Я понимаю, что одним щелчком ничего не изменишь. И, разумеется, у меня есть определенные взгляды, как и у каждого человека. И так волей судьбы, с Божьим промысел поставил меня в это место, в это время. Разумеется, я буду подтягивать, стараться делать так, чтобы уровень моих коллег
работников домов культуры Витовского района повышался к более профессиональному уровню. Не могу сказать, что это легко, но это не так сложно, как кажется. То, что говорил Сергей Николаевич, что здесь важна сила убеждения, сила личности. Я надеюсь, что моей силы хватает, и при встречах с директорами я пытаюсь сказать, что содержание все-таки должно превалировать. Оно должно быть более доминантным, чем форма, потому что, повторюсь, в форме можно спрятать все что угодно. Да. А даже аматорское искусство не должно расслабленно себя чувствовать на сцене, потому что есть определенные законы, которые надо выполнять. Ну, надо, вот надо и все. Это общечеловеческие законы, Сергей Николаевич. Вот так, Сергей Николаевич, это общечеловеческие законы. Да, это уважение. Примите, пожалуйста, к собеседникам. Да. И когда аматор выходит на сцену, он обязан соблюдать эти законы, какая бы глухая деревня это ни была. Вот а так. Я ще хочу додати, що створення культурно-масового продукту, це, як я вже на початку нашої передачі зазначив, що це певна наука. І потрібно враховувати і соціальні особливості аудиторії, яка присутня у залі, і безпосередньо вікові особливості, і психологічний настрій. Тобто враховувати все. Сергій Миколаївич, вибачте, що я вас зупиняю, вашу промову, але час нашого ефіру вже закінчується. Тільки ж почали Нагадаємо, що зараз наступає старий новий рік. У вас є секундочка. Катечка, я хочу пожелать нам всем и вам, дорогие телезрители, каждому из вас пожелать ощутить себя достойной, глубокой, широкой, высокой личностью и нести это гордое звание достойного человека через всю вашу жизнь, не обращая внимания на незгоды. А я хочу зазначити, що всі люди, які докладають чимало зусиль для створення культурно-соціального життя у Вітовському районі, є надзвичайними патріотами своєї справи і одним із найкращих культпрацівників. Дякую вам за вашу титанічну працю. Вот так, на такой оптимистичной и радостной ноте мы заканчиваем наш эфир, друзья мои. Помните, что старый Новый год. И, как сказал поэт Саша Чорний, наливайте вино в бокалы. Друзі, у нас сьогодні були завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Друзі, спасибі вам велике, з наступаючим старим новим роком, і вас, друзі, з наступаючим старим новим роком, і хай здійснюються усі ваші мрії. На все добре.